Всем привет! Вы на канале Electric TV. Я сегодня получил такую вот посылочку утиную в 6 долларов. И давайте быстрее глянем, что мне тут пришло. Мені прийшли, мабуть, мікросхеми FDA-7294. Я їх дуже чекав довго. Зараз перевірю, яка це маркировка. Дивимося. О, пише FDA-7294. І я буду використовувати от в такому автомобільному сабвуфері. Це усилитель для сабвуфера. І вона отут отак буде стояти. На нього буде потім обзор детальний. Дякую за перегляд. Смотрим, с вами был Electric TV. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь.